Футбольний клуб Буковина надіслав і письмо з проханням до футбольного клубу «Нева» піти їм на зустріч і війти в їхню ситуацію. Я думаю, це той випадок, коли дійсно Західна Україна повинна об'єднуватись і думати, що не тільки ми одні повинні бути в першій лізі, а повинні бути команди, мабуть, і нашого краю, і наші сусіди, яких ми поважаємо. Це футбольний клуб «Буковина», тому що в них там певні труднощі, тому ми вирішили піти їм на зустріч в тому питанні. І будемо чекати, коли професійна футбольна ліга назначить дату цього матчу.